желаю всем своим одноклассникам типа счастья, здоровья, всяких успехов. Мне всегда родили. Вспоминала и не забывала, блин. И каждого из нас. А я забыла. Я обожаю всем своим одноклассникам счастья, здоровья, кохания, удачи в подаче. Житті. Так, да. І так далі. Батьків з вас. А класному керівнику Максим. І вам теж. Слава Богу, спасибо. Аліна Олександровна, а я вам бажаю всім нам, щоб ми мали тільки здорових своїх родичів і самі мали здоров'я. Щоб в подальшому житті, ми добилися успіхів. І ви теж, щоб ми були щасливими батьками, а ви щасливою бабусею. О Боже, спасибо! Ну я не буду повторятися, звісно, просто давайте виїжджі. А то щастя, здоров'я не кожен поживає. Приєднуюся до всіх, хто бажає. Батьки, тебе ну, бажаю своїм однокласникам і вам, Ліна Сарівна, всього самого, на те, що тільки можна побажати. Це і в матеріальному. Ну, в общем, во всем, чтобы все у вас было хорошо, чтобы гаще даже не придумать. Добрый, хорошо, дякую. Давай. Же ж ты это не казала. Я хочу побажати всім своїм однокласникам, класному керівнику здоров'я, адже це саме найголовніше, що нам треба. А то все буде. Дякую. Все можна пити. А я побажаю здоров'я та віку. Зараз, на жаль. Так, здоров'я, вік. Велика проблема, яка є. А я вам, всім бажаю бути здоровими, щасливими і ще й успішними. Тому що зараз наш непростий час, це дуже і дуже важливо. Успіх нехай біжить поперед вас. Добре? Добре. Давайте зі святом зустрічаємо такий чудовий світанок. Давай. Я его не бачу.